Дякую. Вельмишановний пане Хосода, вельмишановна пані Санто, пане прем'єр-міністре Кішида, шановні члени парламенту Японії, дорогі японські народи. Для мене, президента України, велика честь вперше в історії парламенту Японії звернутися до вас. Наші столиці розділяє відстань у 8193 кілометри. У середньому це 15 годин в літаку, в залежності від маршруту. Але яка відстань між нашими відчуттями свободи, між нашими бажаннями жити, між нашими прагненнями до миру? 24 лютого я не побачив жодної відстані, навіть міліметру між нашими столицями, навіть секунди між нашими відчуттями, бо ви одразу прийшли на допомогу нам. І я вдячний вам за це. Коли Росія зруйнувала мир для всієї України, ми одразу побачили, що у світі по-справжньому. По-справжньому проти війни, по-справжньому за свободу, по-справжньому за глобальну безпеку, по-справжньому за гармонійний розвиток кожного суспільства. Японія стала лідером такої позиції в Азії. Ви одразу почали працювати для зупинки цієї жорстокої війни, яку розв'язала Російська Федерація. Ви одразу почали працювати для настання миру в Україні, а отже в Європі. І це справді дуже важливо. Важливо для кожного на землі, бо без миру для України жодна людина у світі не зможе впевнено дивитись у майбутнє. Кожен з вас знає, що таке Чорнобиль. Атомна станція в Україні, на якій в 1986 році стався потужний вибух, викид радіації, наслідки якого були зафіксовані в різних частинах планети. 30-кілометрова зона навколо Чорнобильської станції досі закрита, вона небезпечна. У лісах, які заповнюють закриту зону, ще тоді, під час ліквідації наслідків вибуху на станції, були захоронені тисячі тонн заражених матеріалів, уламків, машин. Просто у землі. 24 лютого саме по цій землі поїхала російська бронетехніка, здіймаючи радіоактивний пил у повітря. Чорнобильська станція була захоплена силою, зброєю. Уявіть атомну станцію, на якій сталася катастрофа. Конфайнмент, який закриває зруйнований реактор, працюючи сховище ядерних відходів. Росія перетворила і цей об'єкт на арену війни. А цю 30-кілометрову територію, цю закриту зону Росія використовує для підготовки нових атак проти наших сил оборони. Після виходу російських військ з території України знадобляться роки, щоб дослідити, якої шкоди вони завдали Чорнобильській землі, які захоронення радіоактивних матеріалів пошкодили. Та як розповсюдився планетою радіоактивний пил? Пані та панове, на нашій землі 4 діючі атомні станції. Це 15 атомних блоків. І всі вони під загрозою. Російські війська вже обстріляли з танків Запорізьку атомну станцію. Найбільшу, до речі, у Європі. Бойові дії пошкодили сотні промислових виробництв. І багато з них особливо небезпечні. Обстріли загрожують газу і нафтопроводам, вугільним шахтам. Днями російські війська обстріляли ще й хімічне виробництво на території Сумської області України. Там стався витік аміаку. Нас попереджають про можливі хімічні атаки, зокрема із застосуванням зарину, як це було в Сирії. А однією з основних тем для дискусії світових політиків стало питання про те, як реагувати, якщо Росія застосує ще й ядерну зброю. Будь-яка впевненість будь-якої людини у світі, будь-якої країни повністю зруйнована. Наші військові героїчно захищають Україну вже 28 днів. 28 днів повномасштабного вторгнення найбільшої за розмірами держави у світі. Але не найбільшою за потенціалом, не найбільшою за впливом і найменшою з моральної точки зору.
Росія застосувала проти мирних міст України більше тисячі ракет. Незлічену кількість авіабомб. Російські війська зруйнували десятки наших міст. Деякі спалені вщент. У багатьох містах і селах, які потрапили під російську окупацію, наші люди не можуть навіть гідно поховати своїх убитих родичів, друзів, сусідів. Доводиться робити поховання прямо у дворах розбитих будинків, поряд з дорогами, просто там, де це можливо. Тисячі людей вбиті, серед них 121 дитина. Близько 9 мільйонів українців змушені були полишити свої домівки, свої рідні місця, рятуючись від російських військ. Наші північні території, східні, південні, порожніють, бо люди тікають від цієї смертельної загрози. Росія навіть заблокувала море для нас, звичайні торговельні шляхи, показуючи деяким іншим потенційним агресором світу, як тиснути на вільні народи, блокуючи мореплавство. Пані та панове, сьогодні саме Україна, держави-партнери і наша антивоєнна коаліція можуть дати гарантії, що світова безпека не буде зруйнована остаточно, що у світі існуватиме опора для свободи народів, для вільного життя людей та збереження різноманітності в суспільствах, для захищеності кордонів, для впевненості у тому, що у нас, у наших дітей, у наших онуків ще буде мир. Ви бачите, що міжнародні інституції не спрацювали. І навіть ООН, і Рада безпеки. Що вони можуть? Вони потребують реформування, вони потребують ін'єкції чесності, щоб стати дієвими, щоб дійсно вирішувати і дійсно впливати, а не лише обговорювати. Через війну Росії проти України світ дестабілізований, світ на порозі багатьох нових криз, і хто зараз впевнений, яким буде завтра? Турбулентність на світових ринках несе проблеми для усіх країн, які залежать від імпорту сировини, екологічні та продовольчі виклики безпрецедентні. А головне зараз вирішується, чи переконаються усі агресори на планеті, явні та потенційні, що за розв'язану ними війну буде таке потужне покарання, що їм і починати війну не варто. Що їм не варто руйнувати мир. Це абсолютно логічно і правильно, що відповідальні держави об'єднуються заради захисту миру. Я вдячний вашій державі за принципову позицію у такий історичний момент. За реальну допомогу Україні. Ви стали першими в Азії, хто почав дійсно сильно тиснути на Росію для відновлення миру, хто підтримав санкції проти Росії. І я закликаю вас продовжувати це робити. Закликаю об'єднувати зусилля держав Азії, ваших партнерів, щоб стабілізувати ситуацію, щоб Росія шукала мир і зупинила цунамі свого жорстокого вторгнення в нашу державу, в Україну. Потрібне ембарго на торгівлю з Росією. Потрібно забирати компанії з російського ринку, щоб гроші не йшли на російську армію. Потрібно ще більше допомагати нашій державі, нашим захисникам, нашим воїнам, які зупиняють російські війська. Потрібно вже зараз починати думати про відбудову України, про повернення життя у зруйновані Росією міста і на спустошені нею території. Люди повинні повернутися туди, де вони жили, де вони виросли, де вони відчувають, що це є їхній дім, їхня мала батьківщина. Я впевнений, ви розумієте це відчуття, цю потребу, потребу повернення на свою землю. Ми маємо напрацювати нові гарантії безпеки, щоб можна було діяти превентивно і сильно кожного разу, коли виникає загроза для миру. Чи можна зробити це на базі існуючих міжнародних структур після такої війни? Точно ні. Потрібно створювати нові інструменти, нові гарантії, які будуть працювати превентивно і сильно проти будь-якої агресії, які справді допоможуть. Лідерство Японії може стати незамінним у їхній розробці для України, для світу. Я пропоную це вам,
щоб світ міг знову відчувати впевненість у тому, яким буде завтрашній день, що він буде. Що він буде стабільним і мирним для нас, для майбутніх поколінь. Пані та панове, японські народи, разом з вами ми здатні зробити багато, навіть ще більше, ніж можемо уявити. Я знаю, яка у вас блискуча історія розвитку, як ви вмієте будувати, вмієте захищати гармонію, керуватись принципами і цінувати життя, захищати навколишнє середовище. Коріння цього у вашій культурі, яку українці по-справжньому люблять. Я говорю це не просто так, не голослівно, це насправді так і є. Ще у 19-му році, буквально через півроку, як я став президентом України, моя дружина Олена взяла участь у проєкті для дітей з особливостями зору. В проєкті по створенню аудіокнижок і озвучила саме японські казки українською мовою, бо вони зрозумілі. Зрозумілі для нас, для дітей. І це була лише крапля у величезному морі нашої уваги, української уваги до вашого надбання. У цінностях ми з вами схожі, попри шалену відстань між нашими країнами. Відстань, якої насправді не існує, бо в нас однаково тепло у серцях. Завдяки спільним зусиллям, завдяки ще більшому тиску на Росію ми прийдемо до миру і зможемо відбудувати нашу країну, реформувати міжнародні інституції. Впевнений, що Японія буде з нами тоді так само, як і зараз, у нашій антивоєнній коаліції, у цей вирішальний час для всіх нас. Дякую. Арігато казаймас. Слава Україні! Слава Японії!